Таврійські новини продовжують свою роботу. Вітаю всіх, хто приєднався до нас у цій годині. Працівниця Херсонської міської ради Катерина Гандзюк знаходиться у відділенні реанімації обласної лікарні у стабільно важкому стані. Цю інформацію нам сьогодні зранку надав черговий лікар обласного реанімаційного відділення Євген Гаран. Нагадаємо, вчора невідомий облив жінку речовиною, попередньо кислотою. У Катерини Гандзюк більше 30% опіків обличчя та тіла. Ми стежимо за ситуацією. Усі подробиці у новинах. У Херсонській виставковій залі відкрилась експозиція робіт художниці Юлії Данилевської. Картини бачила наша Анна Тонг. Мені зараз 31 рік. В принципі, займатися творчістю, мистецтвом я почала, можна сказати, ще десь років 13 тому. Тематика різноманітна, тобто я не можу сказати, що всі ці роботи на якусь конкретну тему, що це якась історія, якась розповідь, де є початок, кульмінація і закінчення. Позиція в цих роботах є, як я і казала, це, в принципі, інколи хочеться мені висвітлювати такі поняття, як сексизм, як шовінізм. Хотів би сказати, що вони такі досить провокативні. Десь, може, ну, ви знаєте, що є такий статус 18+, тобто не для всіх. Але я вважаю, що сучасне мистецтво, воно і повинно бути провокативним. Воно повинно викликати думки. Роботи Юлії, вони не підписані, тому що цікавість цих робот в тому, що не треба пояснювати, що кожна людина сприймає образ та метафору по-своєму і апелює до тих образів та випадків історії, які вона знає. Мені подобається цей художник своєю актуальністю, в своїй іскренності. Тобто явно ці роботи, вони насичені смислами, різною тематикою, тематикою якоюсь для неї драматичною, де-то іронічною. І це інтригує. І самі роботи зроблені, вони практично разові, їх легко можна, вони дуже ранімі. Тому це і багато труда, і от на цьому контрасті теж є ефект от цього произведення. Унікальність, абсолютний оригінальний взгляд на речі, матеріали, использование вот такого абсолютно, ну вот казалось бы, да, что такая кафельная плитка, ну совершенно бытовая, абсолютно такая, еще и битая, та, которая валялась, да, вот на каких-то стройках Юля ее собирала, да. И абсолютно уникальная авторская подача, видение плюс техника. Мне понравилось она тем, что Ирина, наверное, зацепила, она как-то передает одиночество. И вот крысы, которые ее окружают, да, или мыши, там, я не знаю, в принципе, это то, что нас грызет, когда мы наедине сами с собой, да, наши мысли, какие-то поступки, которые мы не совершили или совершили, но неправильно. И, в принципе, какое бы у нас окружение ни было, с кем бы мы ни общались, все равно в потоке современной жизни, приходя домой, мы остаемся наедине с вот этими вот крысами. Виставка «Відсутній погляд» у Херсонській виставковій залі триватиме до 6 серпня. Анатон Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон. Сьогодні о 19-й годині на площі Свободи у Херсоні відбудеться 10-та міжнародна акція жіночності. У 30 країнах одночасно жінки вийдуть на центральні площі своїх міст, щоб помолитись за мир. Ми зв'язались з Оксаною Фермон, однією з організаторок заходу. Приглашаємо і жінок нашого міста прийняти участь в такому мероприятии. Візьміть з собою букет цвітів і хороше настроєння. На мероприятии вас ожидают хороводы, фотозоны, молитва о мире во всем мире, свиток послания миру. Ждем вас, дорогие херсонки, на наше мероприятие. На заході працюватиме наша знімальна група. Репортаж Оксани Хлєбус дивіться у вечірніх випусках новин. Це вся інформація на цю годину. Таврійські новини слідкують за подіями в регіоні, а ви продовжуйте свій ранок разом з моїми колегами.